Володимир Литвин вважає, що криза влади системна. Через відсутність впливу на неї громадян політики відчувають безкарність. Тому Народна партія виступає за формування відкритих списків партій та блоків на виборах. Власні списки політична сила, очолювана Володимиром Литвином, відкрила для гідних представників територіальних громад. Після навіть не 5, а 7 років з 2002 року глобального протистояння в Україні, є тільки один лідер, який способен об'єднати і Запад, і Восток, і Север, і Юг. Це Литвин Володимир Михайлович. Члени партії та її прихильники впевнені, що саме Володимир Михайлович може стати миротворцем, який об'єднає країну. Ми зробимо все, щоб в Україні був реалізований новий курс з новим і праведним законом. Ми зробимо все, щоб в Україні був апостол правди і науки. Представники тисяч населених пунктів зібрались на 11-му з'їзді, щоб підтримати кандидатуру Володимира Литвина. Вони вірять, що тільки він здатний допомогти країні подолати кризу і не обмане сподівань виборців. Ми зробимо цю велику роботу, яка дозволить нам усім бути гордими за те, що ми належимо до великого українського народу, що ми живемо в державі, ім'я якій Україна. Володимир Литвин вірить у багатий потенціал України і її щасливе майбутнє. Розуміє, що для цього треба подолати чимало перепон, але не боїться труднощів і націлений на перемогу. Ірина Койбідата, Віталій Чурбаков, новини телекомпанії «Луч».